З'ясували, хто кращий на полі. Учасники змагання з футболу на Кубок голови Миколаївської обласної ради Ігоря Дятлова визначилися із чемпіоном. Фінал першості проходив минулого тижня на новенькому стадіоні, щойно відкритому в парку Перемоги. У першості міста з футболу серед шкільних команд прийняло участь майже 700 школярів. Учнів 41 навчального закладу з кожного району обласного центру. Змагання в рамках району проходили на шкільних спортивних майданчиках та футбольних полях. Фінал було вирішено провести з розмахом на новенькому надсучасному стадіоні в парку Перемоги. Фіналісти зусилля організаторів оцінили. Поле шикарне, падає м'яко. Да. Мені треба було падати, так що поле отлично, грати одне удовольствие. Даніїл разом зі своєю командою 39-ї школи Заводського району у фіналі зійшовся з представниками Ленінського району, учнями 42-ї школи. Ласий головний приз першості, окрім традиційного кубку та медалі, заохотив фіналістів до запеклої боротьби. Ми хочемо дітям показати республіканський стадіон, ми хочемо, щоб діти побачили гру нашої команди, і ми хочемо, щоб діти побачили, де знаходиться Федерація футболу, провести там екскурсію і організувати зустріч з легендарними личностями, історичними личностями, які увійшли в історію всеукраїнського, мирового футболу. Я думаю, це буде кращим подарком для тих ребят, які сьогодні грають в фіналі, які боролися за кубок. Я думаю, що у них буде маса впечатлень, з якими вони, мабуть, поділяться зі своїми товаришами. Більшість футболістів, які прийняли участь у першості – 11-класники, тож незабаром перед ними постане вибір подальшого місця навчання. Не виключено, що завдяки проведеному турніру дехто з них пов'яже свою долю з професійним спортом. Я общался с тренерами детской спортивной школы. Где-то ребят 30 вот приглашены вот после нашего турнира в детские спортивные школы. Цель, чтобы просмотреть, в каких школах действительно еще есть те звезды, которые ожидаемы для нашего футбола. Першість завершилась. Із рахунком 2-0 футбольна команда 39-ї школи обіграла своїх суперників, завоювавши титул чемпіонів Миколаєва. Втім, 42-й школі, яка посіла також почесне друге місце, дістався і непоганий втішний приз. Надзвичайно активна підтримка вболівальниць настільки вразила голову обласної ради, що Ігор Дятлов вирішив подарувати навчальному закладу новенький спортивний майданчик. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».